Доброго квіткового дня! Сьогодні перетворимо наші сумні вазончики у мобільні пересувні гарні клумби. Їх можна буде ставити в залежності від сонця, від території, і так, щоб радували і милували око. А перетворювати будемо за допомогою цієї красоти. Це колеус. Його можна зараз посадити буде у горщик, а потім осінню занести його до хати, і він буде жити. І навесні його можна буде поділити і висаджувати знову. Це кальціолярія. Така дуже файна, цікава, наче чобіточки. Дуже-дуже гарна. Це однорічник. Купляла вже готовий просто на базарі. Знаю, що він розмножується насінням, але наразі не пробувала. І в допомогу по кольору це іберіс. Має дуже гарний такий аромат медовий. Ну що, компонуємо наші горщики? Спочатку продумаємо композицію. Як це буде виглядати максимально гарно. Вирішила додати ще один горщик. Він глиняний, вже за призначенням я його використовувати не можу, але дуже гарно буде воно виглядати, коли всі рослинки розростуться. Через місяць ця клумбочка розростеться і буде виглядати вже зовсім по-іншому. Вирощуйте рослинки і нехай вони вас радують!